Напевне, важко переоцінити популярність, яка випала на долю шведської письменниці Астрід Ліндген. Її називали чарівницею зі Швеції та Андерсеном нашої доби. Її нагороджували численними національними і міжнародними преміями, орденами та медалями, зокрема, такими як золота медаль до премії імені Ганса Христіана Андерсена, орден усмішки та орден Нільса Гольгерсона, того самого Нільса, який подорожував зі зграєю Диких Госей. Астрід Анна Емілія Ліндгрен народилася 14 листопада. 1907 року в шведському містечку Вімербю. Батько її орендував землю місцевого священника і працював на ній до сьомого поту. Мати була вірною помічницею. Взаємини батьків назавжди залишилися для письменниці зірцем справжньої любові. Закохавшись одне в одного ще в дитинстві, вони зберігали своє почуття все життя. У 18 років Астрід перебралася до Стольгольма, де влаштувалася секретаркою у видавництво. Робота була не надто цікавою, тож після одруження вона без вагань присвятила себе домашнім клопотам і вихованню дітей. Розважаючи малечу, Ліндгрен вигадувала всілякі веселі історії, а згодом почала записувати і публікувати їх. Так, байлива матуся перетворилася на всесвітньо відому авторку понад 35 книжок. Успіх прийшов до письменниці після виходу книжки Пеппі Довга Панчоха. На хвилі популярності Лінгрен стала редактором дитячого видавництва Рабен і Шегрен, у якому друкувала свої твори. Слідом за бешкетницею пепі прихильність читачів здобули Калі Блюмквіст, Карлесон, Міо, брати Лев'єша Серця та інші персонажі, створені фантазією цієї чудової письменниці. Її твори перекладено багатьма мовами. Хтось підрахував, що якби всі видання Лінгрен покласти одне на одне, вони утворили піраміду у сотні разів вищу за Ейфелеву вежу. В Україні над творами Лінгрен працювала майстриня перекладу Ольга Сенюк. На початку 1990-х років вона особисто відвідала каскарку в Швеції. Тоді Ольгу Дмитрівну здивувала скромність помешкання легендарної письменниці. У робочому кабінеті майже нічого крім стола. У сусідній кімнаті і численні книжки, видані різними мовами. Та найбільше вразили перекладачку, сердечність і простота пані Лінгрен. На згадку про зустріч письменниця подарувала гості з Києва своє фото з написом для Ольги від Астрід Лінгрен і принагідно завжди передавала в Україну щирі вітання. Каскарка брала активну участь у громадському житті своєї країни. Вона відверто виступала з критикою помилок уряду, протестувала проти жорстокого поводження зі свійськими тваринами, рішуче обставала за найслабкіших членів суспільства і насамперед дітей. А зокрема, у промові, виголошені з приводу отримання однієї з численних нагород, Лінгрен закликала покласти край насильницьким методом у вихованні підростаючого покоління. Про значущість суспільної діяльності письменниці свідчить хоча б те, що під впливом її виступів у Швеції відбувалися певні політичні зміни, проваджувалися нові закони, розгорталися широкі дискусії в пресі. Для своїх співвітчизників Астрід Лінгрен була одним з найбільших авторитетів. Чим можна пояснити успіх книжок Лінгрен? Чи могли б ви написати книжку для дорослих? Якось запитали в Астрід Лінгрен Ні, не змогла б, відповіла вона. Я не хочу писати для дорослих. Я волію писати для читачів, здатних творити дива, а дива творять діти, коли читають книжки. Вони беруть наші жалюгідні думки і слова і вдихають у них життя. Це слова письменниці, яка справді знала, розуміла і любила дітей. Твори Лінгрен цікаві не лише захопливими пригодами, кожна її книжка прочиняє двері у світ дитячої душі, сповнене радощів і тривог, сподівань і розчарувань. Саме тому юні читачі впізнають у героях Лінгрен самих себе. Разом з ними долають перешкоди і осягають закони буття. При цьому авторка не приховує, що в людському житті чимало сумного. Часом мої персонажі стикаються з нуждою і хворобами, несправедливістю і злом. Нерідко вони почуваються розгубленими і навіть безпорадними, однак їм завжди вдається знайти сили для того, щоб гідно витримати випробування. У цьому виявляється та чарівлива суміш щирості, мудрості і світлої віри в дитину, яка притаманна всім творам шведської письменниці.